Оцінювання як єдина форма відбору абітурієнтів трансформовано у національний мультипредметний тест. Це вимушений крок, і цей крок щороку здійснюється з благословіння Верховної Ради, яка мусить внести зміни до закону про освіту, у якому написано, що зовнішнє незалежне оцінювання є єдиною формою відбору абітурієнтів. Тобто національний мультипредметний тест є тимчасове явище, яким ми оперуємо при формуванні контингенту першокурсників через повномасштабне вторгнення Збройних сил Російської Федерації в Україну. Проводити зовнішнє незалежне оцінювання в такому форматі, як воно було завжди, ми не можемо. Це надто громіздкий процес, він потребує інших форм комунікації, він потребує значних перевезень матеріалів, він потребує залучення великої кількості стейкхолдерів, які задіяні в цьому процесі. А ще одна з важливих причин полягає в тому, що ми зовнішнє незалежне оцінювання не можемо провести для тих дітей, які знаходяться зараз тимчасово за межами України. В той час, як національний мультипредметний тест, легко проводимо ми в минулому році, ну, не так, щоб дуже легко, але у всякому разі є така можливість проводити і за рубежами України. Станом на сьогоднішній день кількість країн, які згодилися, зголосилися, з якими вже ми працюємо, сягає майже 30 країн Європи і Північної Америки, де будуть точно так же проходити національний мультипредметний тест, як і в нас в Україні. Дуже коротко. Які відмінності? В минулому році суспільство, громадськість, педагоги мали можливість не просто познайомитися, а пройти процедуру національного мультипредметного тесту і уяву сформували абсолютно конкретну. Але в цьому році є певні відмінності. І вони, їх не може не бути, тому що в минулому році ми буквально в умовах війни, в умовах розриву снарядів за дуже короткий термін мусили сформувати цю парадигму, сформувати цей проєкт, і ми його реалізували. Які внесені зміни? Перше. У цьому році на національний мультипредметний тест виноситься 3 предмети. На відміну від минулого, коли їх було 4. Українська мова і математика є обов'язковими, безальтернативно обов'язковими предметами для всіх абітурієнтів, незалежно від того, який профіль майбутнього навчання вони обирають. В цьому році надана можливість абітурієнту самостійно обрати третій предмет з метою зорієнтуватися вступу на той чи інший профіль, відповідний предмет. Ну, умовно, якщо ми скажемо, якщо людина збирається поступати на медичну спеціальність, то він може обрати біологію або хімію. Той, хто вступає на економічні чи технічні спеціальності, може обрати фізику, якщо йому треба, на хімічні спеціальності, відповідно, хімію. Ну і, безумовно, гуманітарії більше орієнтуються на історію України і іноземну мову. Стосовно історії України, ви, мабуть, були свідками і знаєте про те, що в педагогічному середовищі та в суспільстві України взагалі велася серйозна дискусія стосовно того, чому історія не є обов'язковим предметом. Були наведені відповідні аргументи, я не хочу зараз на цьому зупинятися. І один із аргументів полягав у тому, що третій предмет по наших попередніх розрахунках, ми так планували собі, найбільше абітурієнтів оберуть саме історію. І сьогодні я підтверджую це цифрами. Станом на сьогодні, Євген Олегович, ми зареєстрували 1854 учасники станом на вчорашній вечір. Реєстрація здійснюється у режимі цілодобовому 24/7, оскільки кожен абітурієнт, хто має вихід на комп'ютер, може це зробити в будь-яку пору доби, в будь-який час. Так от, із 1854 зареєстрованих на Полтавщині абітурієнтів, 1054 обрали історію України. На третьому місці іноземна мова, і, вірніше, на другому і на третьому місці біологія.